Понад 250 випускників освітніх закладів Мукачева приїхали на день відкритих дверей в Ужгородський національний університет. Досить цікаво. Заклад такий достатньо великий, тобто можна обрати собі факультет, який ви вважаєте. Ну, дуже зручно, так все швидко прийшли, от продемонстрували, показали, провели. Дуже мені подобається. Ми з Мукачева, НВК номер 10. Ужну – це прекрасний заклад. Організація цього дійства на максимальному рівні, і учні усіх шкіл дуже раді, що задіяні в цьому. Це для мене дуже цікаво, тому що це новий досвід. Я ще сам не вирішив, куди буду поступати після 11 класу. Тож для мене є важливим бачити різні перспективи і можливості. Мене вразила обстановка, інтер'єр. Прийшла для того, щоб вибрати, на який факультет я буду поступати в майбутньому. Дізнатися про те, які тут є факультети, і якщо мені сподобається щось, я піду сюди вчитися. Більше 14 тисяч студентів, в тому числі 1100 іноземців, 20 факультетів, Українсько-Угорський навчально-науковий інститут, Природничо-гуманітарний коледж, 112 кафедр, 34 науково-дослідні інститути, центри, лабораторії, 6 спеціалізованих рад по захисту дисертацій. Так сьогодні виглядає Ужгородський національний університет. У фоє ректорату випускникам презентували спеціальності. Якщо бажаєте поступити, у нас є дві спеціальності. Перша – це туризм і готельно-ресторанна справа, друга спеціальність. Дуже хороша є можливість, коли вже з першого курсу ви можете не тільки вчитися, не тільки навчальний процес, лекції і семінари, а можна дійсно пройти і практичний досвід роботи отримати. Тобто пройти стажування або практику. У нас в Ужгороді в турагентствах, якщо хочете найкраще, або якщо ви, наприклад, з інших районів, з Мукачева, ви сьогодні приїхали, в Мукачевських турагентствах, або можна обрати навіть міжнародні практики. Цікавий факультет, дуже добре те, що є багато різних практик за кордоном, це дуже цікаво. Майбутнім абітурієнтам розказали про найбільший Закарпатський університет та перспективи здобуття професії та працевлаштування. Побачити все, що є нове, що є в університеті таке, якого нема в інших університетах, яких ви вже могли побувати, і що ви далі продовжите навчання саме в цьому університеті, що ви залишитеся, найкращі учні залишаться на Україні. Вони не будуть думати їхати за кордон, здобувати освіту. Мета цього заходу – ознайомити нашу молодь з можливостями Ужгородського національного університету. Хай вони подивляться, як працює Ужгородський національний університет, хто тут викладає, які можливості не тільки навчання, але які можливості відпочинку, які можливості дозвілля в Ужгородському національному університеті, а можу сказати, що вони широкі. Таким чином ми будемо проводити захід протягом десь години. Далі наші випускники наших шкіл, вони поїдуть по факультетах відповідно до їхніх інтересів. Переможців олімпіад нагородили грамотами та подарунками. Також вручили особисте запрошення на навчання.